Розібратися із занедбаними будинками Геннадій Мінаєв доручив управлінням інфраструктури та комунальної власності, але поки результату немає. Виконавці нарікають на те, що не встигли зібрати усі необхідні відомості. Очільник міста вимагає конкретних дій. По місту майже на кожній вулиці розвалені будинки, нема парканів, нема взагалі нічого, хащі, ну і що? Нема тямої відповідальності. Забираємо до комунальної власності. Ставимо паркани і виставляємо на аукціон. Той, хто хоче будуватися. Так зразу прибіжать. Це моє. Так? І будемо розповідати, якщо твоє, то приводь належний стан. Міський голова обіцяє повернутися до цього питання на початку лютого. За цей час виконавці мають провести повну інвентаризацію занедбаних будинків.